стінах військової адміністрації. І я хочу зазначити, що ми всі знаємо про Шевченка дуже багато. І Полтавщину, і Шевченка поєднує насправді набагато більше, ніж ми можемо собі це уявити. Про це ми маємо зараз і виставку відкриту. Також є в нас таке видання, яке називається «Тарас Шевченка і Полтавщина». Воно вже можна сказати в якійсь мірі класичне. І я перед тим, як трохи покажу там, буквально пару сторінок цього видання, я хочу ще раз наголосити про те, що в Полтавщині існує унікальний по своїй митецькій задумці пам'ятник Тарасу Шевченку у формі кубізму. Його автор, всесвітньо відомий Іван Кавалерідзе, цю пам'ятку відкрили 12 березня 1926 року, тобто незабаром буде 100 років, як відкрита ця пам'ятка. Це основні моменти, які відображають пам'ять. Також в його творчості, цього поета, митця, художника, нашого національного символу, є дві, принаймні дві точно поеми «Єретик і сліпий», які він написав в нашій області, на Полтавщині.